8 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. 8 ворожих обстрілів було на сході країни минулої доби. Противник застосував артилерію та важкі міномети 120-го калібру. Били поблизу Причепилівки та Водяного. На околицях Станиці Луганської та Новогнатівки гатили з мінометів 82-го калібру. Також військові зафіксували один ворожий безпілотник. З нього скинули осколкову гранату поблизу Лобачевого. А в бік Луганського та Мар'їнки відкривали вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат немає. Противник на Донбасі розмістив озброєння поза межами зберігання, повідомляють в ОБСЄ. У звіті йдеться про танки, гармати та гаубиці. Загалом понад сотня одиниць, найбільше саме танків. Усю цю техніку представники незаконних збройних формувань посунули ближче до лінії розмежування. Нагадаю, за попередніми домовленостями, важка зброя має перебувати на чітко визначених ділянках. На українських полігонах тривають масштабні навчання «Заметілі-2022». Маневри, зокрема, відбулися на Рівненщині. За легендою вишколу, бій зав'язався неподалік умовного кордону. Ворог перетнув держмежу. Першими його зустріли бійці тероборони, а згодом на допомогу прийшла армія. Проти умовного противника застосовували американську та британську зброю. Бригада в достатній кількості отримала вже відповідні засоби вогневого ураження. Поставки продовжують здійснюватись, і в перспективі під час виконання бойових завдань ці засоби будуть використовуватися і у разі виконання завдань в зоні операції об'єднаних сил, і у випадку реальної загрози вторгнення суміжної держави. Нова нормальність. Саме так генсек НАТО Енс Столтенберг охарактеризував напругу між Росією та Заходом. За його словами, непрості відносини між сторонами, ймовірно, тепер будуть новим нормальним станом справ упродовж тривалого часу. Генсек додав, Росія намагається залякати Європу, поставивши під загрозу фундаментальні принципи безпеки Альянсу. На це, за словами Столтенберга, в НАТО відреагують. Зокрема, переглянуть свої довгострокові плани щодо східного флангу. Обговорили ситуацію навколо України напередодні в Європарламенті. У дебатах узяла участь безпрецедентно велика кількість євродепутатів. Докладніше про дискусію, що сталося, що стосується нашої країни, Олена Абрамович. Зазвичай справи закордонні тут відводять годину. Та це питання нагальне для такої кількості парламентарів, що дискусія триває 4 години. 135 тисяч військ на кордонах. Звісно, цього недостатньо, щоб захопити всю Україну. Проте цілком достатньо для продовження дій на сході України. Російський парламент визнав Донецьк і Луганськ незалежними. І їм знадобиться лише кілька днів, щоб попросити про військову допомогу в Росії. Нам оголошують, що відведуть частину військ. І водночас на Україну здійснюють чергову кібератаку. А Володимир Путін звинувачує її у геноциді на Донбасі, який існує лише в його уяві. Тільки сам Путін і ніхто інший погрожує застосувати силу. Усі, за винятком кількох крайніх лівих та правих депутатів, у своїх виступах підтримують Україну. Нагадують керівникам Єврокомісії та Євроради, що давно попереджали, якою енергетичною загрозою для ЄС стане Північний потік. Її вимагають негайно запровадити санкції проти Газогону та РФ. Києву дати більше шансів для інтеграції. Ми мусимо перервати співпрацю з Росією в енергетичній сфері. Другий Північний потік – це не частина санкцій. Він не прийнятний за будь-яких обставин. Зараз слушна нагода посилити співпрацю з Україною, відкрити шлях для неї, Грузії та Молдови до членства в Євросоюзі. Також ці країни слід приєднати до єдиного ринку ЄС, за прикладом Швейцарії. Економічний успіх України зараз просто необхідний. Щоб підтримати Україну економічно, депутати проголосували за надання макрофінансової допомоги – 1,2 мільярда євро, про що кілька тижнів тому оголосила Єврокомісія. Ну і свої промови чимало з парламентарів закінчували газ. That the future of Ukraine. Майбутнє України не фінляндизація, а європізація. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україна відзначила День єднання. Напередодні в усіх регіонах замайоріли національні стяги. А в Маріуполі виселилися цілий дипломатичний десант. Посли Польщі, Естонії, Німеччини та Іспанії долучилися до святкування. Так показали, що ми можемо на них сподіватися.
Київ. На стадіоні «Олімпійський» розгорнули найбільший український прапор. Завдовжки 200 метрів. І все на честь нового свята – Дня Єднання. Таку тяжку хвилину всі зібрались і ось бачите, проносимо величезний стяг. Слава Україні! Героям слава лунає у відповідь і за кілька хвилин на стадіоні лунає гімн. Акції до Дня Єднання відбуваються в багатьох містах. Так, у Черкасах також розгорнули величезний стяг. На Соборній площі гуртом заспівали гімн, а компонував військовий оркестр. Слава Україні! Я вірю, що все буде добре, нікого війни не буде, тому що війна буде кінцем для Росії. У Кропивницькому свято Єднання відзначили автопробігом. Автівки з прапорами проїхали з центральними вулицями міста. А ті, хто без машин, влаштували ходу. Понад 5 тисяч людей розгорнули величезний стяг і вишитий рушник. Ми сьогодні об'єднані не за політичними ознаками, не за якимись уподобаннями. Ми сьогодні об'єднані нашою єдиною вільною Україною і бажанням жити в єдиній вільній Україні. У Дніпрі на заводських трубах запустили арт-інсталяцію. Синьо-жовті лазерні промені було видно за 10 кілометрів. Кожен має розуміти, що тільки в місті ми зможемо преодолити всі труднощі і показати любов своєї країні. Одна! Єдина! Свободна Україна! Із синьо-жовтим стягом урочисто пройшлися й на Буковині. Люди кажуть, єднатися потрібно постійно, а не лише цього дня. Звернулися чернівчани до вороже налаштованого сусіда. Не лізь, бо буде вам біда. Це Україна, і це не просто. Тут кожен камінь буде стріляти. У нас є знання історичні про це. І в кожному серці горить бажання свободи. А президент Володимир Зеленський звернувся з промовою до всіх українців. Жити щасливо, однією родиною, з дітьми і з батьками. І на все це ми маємо повне право, бо ми у себе вдома, ми в Україні. І ніхто наш дім не буде так любити, як ми любимо. І ніхто, тільки ми разом зможемо наш дім захистити. Заходи до Дня Єднання триватимуть в Україні щонайменше 2 тижні, заявили в Мінкультури. Ірина Розова, новини, телеканал Інтер. Про скасування межі всіх карантинних обмежень оголосили одразу в 3 країнах – Австралії, Нідерландах і Швейцарії. Вони будуть поступовими. Наприклад, у Швейцарії перші послаблення почнуть діяти вже від сьогодні. Україні більше не потрібні ковід-паспорти. У Нідерландах із 25 лютого всі громадські місця запрацюють без обмежень. Також скасують вимогу носити захисні маски. В Австралії майже всі карантинні заборони скасують з 5 березня. Водночас британські фахівці застерігають, нові штами ковіду можуть бути небезпечнішими, тож суспільству ще зарано розслаблятися. Вакцинувати дітей віком від 5 років рекомендують у Великій Британії. Відповідне рішення ухвалив тамтешній уряд через побоювання нової хвилі COVID-19. Імунізація для дітей не є обов'язковою, проте рекомендована. Для цієї вікової групи існує педіатрична вакцина від компанії Pfizer. Щеплення препаратом роблять з інтервалом 12 тижнів. Близько сотні людей загинули через повені в Бразилії. Найбільше постраждало місто Петрополі, штат Ріо-де-Жанейро. Там негода спричинила масштабні зсуви ґрунту. Велика вода зруйнувала десятки будинків, а також потрощила та знесла машини. Мер міста оголосив надзвичайний стан. Пошуково-рятувальні групи розбирають завали у пошуках тих, хто вижив. Близько 20 людей вже вдалося врятувати. Погана екологія вбила більше людей, ніж COVID-19. Про це йдеться у звіті ООН. За їхніми даними, кількість смертей у всьому світі від хвороб, пов'язаних із забрудненням довкілля, на понад 15 разів перевищує показники жертв від насильства. Приміром, забруднене повітря щороку забирає близько 7 мільйонів життів. Найбільше через погану екологію страждають країни з низьким і середнім рівнем доходу. Найбільшу у світі полуницю виростили в Ізраїлі. За своїми розмірами ягода побачила всі цифри та потрапила до книги рекордів Гіннеса. Полуниця завважки майже 300 грамів і завширшки понад 30 сантиметрів належить до сорту Ілан. Таке досягнення підкорилося родині фермерів із ізраїльського поселення Кадіма Цоран. Вони вирощують ягоди на власній плантації. Однак таку велику полуницю, за їхніми словами, бачать уперше. Поки що це все. Наступний випуск о 9:00. Побачимося за годину.